Я козак із-за Дніпра, широкого лугу Запорізька Січ стара, впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні в Січмовелі спала, аж учора на зорі зірка засіяла. Як упав нас той блиск, стали ми збиратись. Отаман послав мене про усе дізнатись. Максим, що це таке було тільки що? Це моя традиція така в січні. Така, кожного року, так? Так. Добре. Це ранок на трьох. Ну, ви зрозуміли, ми починаємо. О, нова музика в ефірі. Ні, Максим, просто, ти просто не прислухався ніколи. Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Вівторок, уже не такий важкий день, як понеділок. Вже сьогодні трошечки легше, вже прокидатися потрібно легше, збиратися на роботу легше. Пора би вже такий вівторок. Пора би вже так. Останній вівторок в цьому році. Крайній. Останні дні до Нового року. Розумієш, так. Ці перечутті вже якогось дива, свята. Вже якось зовсім по-інакшому зараз живеться, ну, правда? І ви помітили, що ми кожен вже ранок ми говоримо тільки Новий рік, Різдво, свято, Новий рік, Різдво, свято. А про що ще говорити? Про свята. Давайте сьогодні поговоримо про традиції... Народів світу? Народів світу, наприклад, Максим. Моя традиція, я вже своє розказав. Все, як... все, ти вже сьогодні більше говорити не будеш. Ні, на мене, бачиш, я зараз воду собі таку нову передноворічну традицію. Я собі завів папку. Так. Ого! Прикольно. Класно. Але це папка, я її називаю папка-поглядуйка. Тому що, як, то я 31 грудня, а то я 1 січня. В ніч 31 на 1-го, так. Трошки пересидів в солярії. Будь ласка, подивіться, ознайомтесь. Ой, класно. Все, в синьому кольорі. Можна питання? Так, не пробував папку помити? А, ні, то вона помита вже. Трошки зубами поцарапав. Ні, ви розумієте, друзі, наш Максим – це справжній оригінал. Навіть папка в нього не така, як всі. Це ж треба так. Я оригінал, а не пальонка. Друзі, хто є? Оригінальної кави вип'ємо зранку. Кави? Давайте. А, давайте, справді, кавуся від Першого Західного, найсмачніша, найзапашніша і найгарячіша. І найтрадиційніша. Що хто знає про традиції? Я, крім того, що Віталія викидає меблі, більше нічого не знаю. А, ти вже розказував нам про це. Викидають меблі, викидають, я знаю, сміття. Ну, викидають не тільки меблі, взагалі старі речі. Тобто так. В Новий рік люди заходять повністю з новими... Знаєш, це якби прикол, так? Ну, тіпа, Віталія дійсно там, ну, і меблі, і старі речі викидають. Угу. І, ну, декілька років тому пару наших жіночок, які там поїхали на господарку, знаєш, доглядати за старими сеньорітами, викинули їх... З балкона. Ну, так, ще раз, я не зрозумів це. Ну там є традиція викидати старі речі. І вони викинули сеньоріт. За якими доглядали. За старі речі повикидали. Ні, ну але це така більше наша, правда, традиція, мені здається. Що? Викидати сеньоріт? Я думаю, наша традиція перед новорічну ніч виносити минулорічну ялинку. Тобто наша традиція. Ні, я маю на увазі викидати старі речі. Вони завжди кажуть, ніби перед Новим роком все старе викинуте і важливо купити щось нове. Ну це може бути елементарно. Нова іграшка на ялинку, чи якась нова гірлянда, ну чи можливо нова сукня. І ще в нас є така традиція, але розумієш, вона є в Україні, але вона для українців дуже важка як традиція. Не можна в Новий рік входити з боргами. Не можна. Але... От я так і зробила. У мене був там борг трошки за комунальні послуги. За газ, чесно. І я якось так ніколи щось не мала часу заплатити. Але ти просипаєш в війні і все. Ні, а тут чоловік мені каже, слухай, йди заплати, бо Новий рік будеш сидіти без газу. А як це не мало часу заплатити? Це ж кожного місяця платиться. Ну та, ну якось не мало минулого місяця часу заплатити і перейшло вже на грудень. Два місяці ти не платила? Ну місяць. Місяць не заплатила, а наступний місяць заплатила. А ти думаєш, що вона декілька ефірів сіла, морозилась? Він не шовся, але немає грошей. Ні, я на що, ну, до чого це все веду? І справді я, от, ну, от як ти кажеш, керувалася тою думкою, чому треба заплатити? Бо з боргами не можна в Новий рік. А ти там плати, знаєш, газ, енерго, там... Боже, а наскільки я заплатила, Боже, люди? А ти не маєш субсидії? 3 сукні. Ні, немає. А я маю, тому що спокійно. Слухай, а ще є така дуже хороша традиція на Новий рік гарно одягатися. Так. Правда? І обов'язково чоловіку розповідати, що треба в чомусь новому бути на новому році. Тому обов'язково треба купити сукню або нову помаду. А можна ще чоловікові сказати, слухай, купи мені щось від фолк-моди.
Так. Так, правда? Як старі речі повикидали і скуплялося все в фолк-моді, все. Так, так, ми вже традиційно дякуємо фолк-моді, яка одягає нас на кожен ефір. Ми в кожному ефірі гарно виглядаємо завдяки вам. Дякуємо, фолк-мода. Я зараз знаю, що Еріка от не платила за газ. Тому що тепленька кофта була б від фолк-моди, знаєш, та в хаті було тепло ніби. А вже потім, коли чоловік почав приватися і ним, бо він не має так багато речей від фолк-моди, то треба нам заплатити. Еріка просто светрик той чорний купила. Замість того, щоб заплатити за купила светрик. Ви то не знаєте, а я то знаю. Ми дякуємо фолк-моді. А у нас ще є один партнер. Є така дуже хороша компанія, як Лакор. Компанія, яка займається друком. Друкує практично все. Дуже кльово вони все роблять. Можуть надрукувати вам будь-який прапор. Крім грошей. Прапор? Так, крім грошей. Давайте зробимо такий прапор нашої програми. Давайте, я до речі. Будемо так сидіти. Будемо і кожен. Тобто, друкують як прапори, так і не тільки, і на широкоформатний друк. А що таке флагштоки? Флагштоки – це палка, там де прапор висить. На якому висить прапор. Тобто вони такі палки теж роблять? Так, вони можуть надрукувати як державні прапори. Ну, я думаю, нам, крім України, ніякого не потрібно. Також можуть надрукувати прапори для компанії твоєї. Ну і дуже роблять кльову сувенірну. Чекай, ну а от друк на тканині, це означає, що, наприклад, можна футболку та собі купити, так, і вони тобі можуть що завгодно набити. А, ну це класна фішка. Так що ми також, у нас є ще один партнер, що не може не радувати. Ми дякуємо компанії Лакор. Ну і всі, хто хоче мати з нами товаришувати. Компанія Лакор додає красок своє життя. Ох, нічого собі. От моя яскрава палітра. Це дуже приємно, що у нас з'являються нові друзі. Ми вас запрошуємо, якщо ви хочете стати нашими друзями і бути в нашій програмі, звертайтеся. Так. Я вже бачу, ми так надрукували собі ранок на трохті прапори. Значить, де коли їдеш і по краям перед якимись великими магазинами ті бідні люди стоять з прапорами цілий день. Типу, заїжджаєте в нас там. Знижки там у нас, ще щось там. А йому вже так погано, знаєш, обмерзло лице. Це дуже така традиція, в нас так заробляють гроші люди. Так, щоб не зайти в Новий рік з боргами, люди стоять і тримають. Так. Давай, тебе скільки сьогодні? У мене сьогодні, бачите? Один папірчик на ефір. У мене один сьогодні на ефір. Напевно, хто його готується. Я теж багато готувався. Ні, я насправді просто максималістка. Я вже, як знаєш, як все, то все. Давайте поговоримо про традиції в інших країнах. Ну, звичайно, почнемо з Сполучених Штатів Америки. Там до Нового року там обирають президента. Така традиція раз в 5 років. Так. Ну, в Америці взагалі головна увага звертається на подарунки. Вони справді на тому дуже помішані. І навіть, от я думаю, що ми від них це трошки перейняли. Вони навіть не стільки подарунком переймаються, як те, як його гарно упакувати. Так? Тобто це має бути яскраво, це має бути якийсь крутий папір, якісь ті всі банти. Ну, тобто, мені здається, це десь ми... Десь від Америки. Ну, класно, бо сам подарунок може бути тільки ніякий, а от. От мені чомусь зразу цей американський фільм, вони йдуть з супермаркетів, купа тих таких пакунків, та все це. І, ну, от мені здається, що справді це в них така дуже класна традиція. Ну і вони постійно. У нас якось так нема, щоб дарували там на Новий рік через два подарунки. Ну, рідко. Хватить, Миколай був? Був. Так. А от бачите, в них якраз на Новий рік і на Різдво це, ну, основне. От, у різдвяний вечір і новорічний вечір, звичайно, збирається сім'я, вони всі відкривають подарунки, це така ціла трапеза. От, ну і... Ви ніколи не задавалися запитанням? От дивіться, у них по фільмах, ми ж це знаємо, різдвяний гусь, як вони ж там запікають гусака на Різдво. І це в них якби святвечір рахується. Так. Ніколи не задавалися собі таким питанням. Дивіться, весь світ радується. Народився Ісус, свято, Різдво, всі там щось, і в нас пісні страви. Ні, ну так, пісні страви, тому що такі тоді не було в Єрусалимі, таких страв інакших. Тому і пісні страви, якби постим. Ні, ну то як, між іншим, в Європі так само, в католиків, тобто у них пісні страви, у них ніхто пісні відміняв. Ну, але я, в принципі, хочу сказати, що не вся Україна святкує тільки з пісними стравами. Тому що в Україні дуже багато областей, де на святвечір, так, олів'єшечка може бути. Нормально, ну просто без кубаси. Так, що вам далі? На рахунок Америки, я знаю, що в них в новорічну ніч, типу, от така традиція, в саму новорічну ніч, власне, в 12 годин вони мають цілуватися з коханою людиною.
типу, на сам на 12 удари там, типу, коронню треба лупити по дьоснах, типу, весь рік буде в коханні, в щасті, в достатку. І насправді ця традиція не лише в Америці, ще й в Болгарії. Болгарія, знаєш, і вони ще виключають в Болгарії, наскільки я знаю, світло. Рівно в 12 годині, коли вже якраз іде бік курантів, так, виключається світло, і всі починають цілуватися. В Болгарії. У нас в Україні таке, так буває. А світло, знаєш, для чого виключають? Щоб зберегти таємницю новорічних поцілунків. Ні, та болгари взагалі дивні, там особливо чоловіки. Ви знаєте, що вони повністю голяться, так? Тобто повністю. Вони, болгарські чоловіки, вони просто помішані на візуальному своєму вигляді, просто помішані. Вони реально голяться, типу, все тіло. У них першочергово це зуби, типу, щоб були зуби на йорці зроблені. Ну, але це не новорічні традиції. Ні, так думаю, що кожен болгарин, тому 31-го в обід, станоком глазив душі. Кожен болгарин так. З болгаркою. В Болгарії традиційно зустрічають Новий рік, як і всі вдома, а перед початком свята, в них є ще така традиція, що наймолодший в сім'ї обов'язково стоїть біля ялинки і виспівує колядки, там різні віршики розповідає. Всі це. Максим так і до тепер робить. Причому він не наймолодший. Я старий болгарин. А різні всі дітки, тітки дарують подарунки за це. Тітки, отакі, болгарська тітка. Тітка, тета. От, про це вже сказали, так? Схоже. До речі, традиція існує в Португалії. Напередодні Нового року вони дарують королівський пиріг, я ще забула за Болгарію розказати. Почається здоровезний пиріг. Цікаво. І туди ховаються різні ці. Різні папірці. Різні папірці. З бажаннями чи з завданнями? З різними сюрпризами. Ага. От, якщо дісталася монета, то, наприклад, чекай багатства. Якщо гілочка, то троянди, то любові. І така ж тістечкова сюрпризна традиція поширена в Румунії і Австралії. І, схоже, традиція існує в Португалії. В них дарують такий королівський пиріг. Окрім цукатів і мигдалю, в ньому запечена одна медалька або фігурка. І тому той, кому пощастило її знайти, він зовсім не зобов'язаний ковтати цей сюрприз. Приз, який просто означає мир в будинку твоєму. Яка фігурка має бути? Фігурка. Ну, тяжко купнути фігурку, в принципі. Якщо все-таки попалася. Медалька або фігурка просто вказана. У нас у нас теж є такі традиції. Шахматний кінь якийсь. На новий рік. На новий рік, на Різдво добре поїсти, і фігурка міняється, скажімо так. Під час свят у нас в Україні. У нас такого немає. У нас тільки я щось з такого пам'ятаю, що на Андріївській вечорниці в вареники щось таке. І там мали бажання або завдання якісь, ти мав виконати завдання. А так, щоб на новий рік якийсь пиріг не спекли, такого не нема, правда? Ні, там почув такі пироги, таке, але що в бідних сім'ях. Ті багатші зараз у Львів'є, мене здорожчі. Чуєте, а в Данії маленьким жителям дарують дерев'яну або плюшову ялиночку з тролем, що виглядає з-під зелений гілочок. Ви це знали? Ні. Ні, настолько таке, коли вдачі. Данці просто вірять, що лісовий пустун – це втілення душі дерева. Лісовий пустун? Так. Це в нас так в школі лісничого називають, так? Лісовий пустун. Де 8 гектарів лісу? Лісовий пустун. Ай-яй-яй. В Данії опівночі господиня подає на святковий стіл величезну миску солодкої рисової каші. З секретом, знову ж таки, якась така фішка є, коли ти за кордоном. Ложка гірше, це таємничий вечір. Угу. От, і особливість цієї каші в тому, що на миски захований горішок або мигдаль. Ця традиція особливо подобається неодруженим дівчаткам, тому що якщо їй попадеться горішок, це означає, що наступного року в неї буде весілля. А якщо два горішки, то вже їй додають, напевно, до Пасхи. Так, ну і взагалі, кому попадеться горішок, ну розумієте, так? Тобто всім на тарілку поклали, в кого є горішок, вважається, що та людина буде цілий рік щаслива. А мигдаль то саме? Треба то саме? Так. Ну, може, вирок. Може. Ти хочеш летальний випадок якийсь. Не хочеш це зробити собі рисову кашу з горішком і мигдалем. А ви знаєте, коли святкується китайський Новий рік? Ні. О, між іншим. А я знаю. Між 17 січня та 19 лютого. Так. Ну, це ж китайці. Того року 28-го там припадає. А чого так багато днів? Я не знаю, бо в китайці все як не в людей. Ні, по-перше, 17 січня по 19. Так, тому, власне, кажуть, що зараз наступний рік по східному календарю – це рік півня. І, власне, кажуть, святкуючи наш Новий рік, там, 31 на 1, не забувати, що ми східний календар почнеться пізніше, а саме цього року, якщо помиляюсь, 28 січня. Тому не забувати, що ви ще входите в рік мавпи, якби. І там теж не треба червоні речі вдягати. На новорічному слі не має бути птиці, не дай Бог, бо вона всіх злить. Більше золотистих кольорів і голубеньких. Добре, Максим. Дивіться, всі знають китайські ліхтарики. Ви знаєте взагалі історію, звідки воно пішло і що воно означає в Китаї? І я не знала, але я вам розкажу. І не скажу вам. Китайці, власне, запалюють тисячі ліхтариків під час процесії, щоб освітити шлях в Новий рік.
і китайці вважають, що Новий рік оточений злими духами, тому вони їх відлякують різними хлопушками, петардами, всіма всією піротехнікою. Угу. Це вони злих духів відлякують насправді. А деякі навіть заклеюють вікна та двері папером, щоб на Новий рік не впускати злих духів до себе додому. І кульодників. Я знаю ті рух. Ми того китайських кульодників. Китайці собі придумали таку річ, що запускати, щоб відганяти. Наші побачили будь-яке свято. А давайте запустимо, давай. Так. А потім сусіда стодола згоріла. Так, на весілля. Так, ну, а ви знаєте оцю, в мене з цими китайськими ліхтариками, коли вони з'явилися також, дуже смішну історію друзі розказували. Святкували, до речі, мені здається, Новий рік відзначали. Ну, хоч щось по правилах, так. Ну, і привіз пакаван ліхтарів. Там небагато їх було. А святкували в Івано-Франківську. В одному з закладів, ну і вночі почали запускати. Каже, запустили, а потім на упаковці там написано, каже, не можна запускати поблизу аеропорта. А вони якраз біля аеропорта, тому що літак реально може йти на нього, як на посадку. На посадку, на той ліхтарик. Запустили ліхтарик, стався фейерверк. Слухайте, мені дуже подобаються французькі традиції, вони якісь мені дуже подібні до українських. Значить, французи, незважаючи на те, що їх називають, ну, шлюбною нацією, новорічну ніч, вони вважають, що краще не цілуватися, а наїдатися і напиватися. Ну, по-перше, чекай, олів'є. Французький салат. Між іншим, я не зовсім французький салат. Це був ексклюзивний рецепт олів'є, це приготував французький повар, але спеціальне замовлення одного з роду Романових, там царя, там Олександра II чи III. І взагалі там склад не такий був самий. Взагалі, як зараз. Тоді не було того скільки баси. Зараз однакового олів'є ти ніде в хаті не зустрінеш. Кожного є якісь свої фішечки. А я таке класично роблю, найбільше обожнюю. От на день народження собі робив. Там, дивіться, ще з Францією. Оце мені дуже сподобалося. За традицією, хороший господар-винороб неодмінно на Новий рік повинен цокнутися з бочкою вина. Уявляєш, собі так чик. Для чого? Для того, щоб привітати її зі святом і випити за майбутній врожай. Тот обов'язково. Це ж так. До яких чортиків вже треба напитися на Новий рік? Що француз вже сідає з бочкою. Ні, там наївся з ким все. Врожай. Остальні вже від'їхали. Максим, дивися, ситуація наступна. Ти розумієш, що люди вже святкують, вже набирають. Набирають ваги трохи. Набирають ваги трошки, треба збивати, ну давай, якусь бадьорку свою. Ну так, дивіться, якби, щоб війти в Новий рік в нормальній фізичній формі і довго святкувати, я нагадую, що зараз нам зробили та подарунок, 10 днів, по-моєму, вихідних буде цього року. Угу. Тобто 10 днів. Пекло! Тому що пройти всі ці кола і залишитися живим та неушкодженим, треба триматися в прекрасній фізичній формі. А ідеальним для цього є, звичайно, ранкова бадьорка. Ранку на трьох. Увага на екран. Всім доброго ранку. Я думаю, що ранкова бадьорка від Максима Боровця під час шоу «Ранок на трьох» – це найкраще, що придумало людство в форматі спорту. От зі мною погоджуються і ті от сусіди. Всього вам найкращого. Почуємося. А Шварценеггер фігні говорити не буде. Традиційно в цей час «Епіцентр» готується до чесної вигоди. Отримайте до 60% вигоди і навіть більше. Чесна вигода в «Епіцентрі». Забагато не буває. Чесна вигода. Кожен з нас будує свою країну, своєю працею, своїми діями, своїми бажаннями. Лише разом ми її змінимо, лише разом переможемо. Будуй країну, вболівай за Україну. Обирайте у галереях Деко. Вишуканий посуд. Якісний текстиль. Приємні подарунки. Все, що робить ваше життя кращим, є у галереях Деко в «Епіцентрі». Деко. Дарунки з любов'ю.
тільки рок. Радіо Рокс. Швидкі жарти, гострий гумор, актуальні сюжети. Брати Шумахери вміють розсмішити. Вперше у Львові блискучий комедійний дует. Автори шоу «Вечірній квартал» «Брати Шумахери». 2 січня, 19:30 у Львівському цирку. Шоу вдалих дотипів та щирого сміху. Приходьте та почніть новий рік з позитиву. «Брати Шумахери» у Львівському цирку. Квитки в касах цирку і на гастролі UA. Живий звук. Львівський академічний театр «Воскресіння» щиро запрошує всіх у дворик Львівської ратуші на різдвяну феєрію, коли ангели спускаються на землю. Із вежі ратуші ангели спустяться просто у дворик, де оживе різдвяна коляда. Вистава відбудеться 30-31 грудня та 7-8-9 січня. Квитки в театрі «Воскресіння» вже зараз або в ратуші перед виставою. Довідки за телефоном 261-63-10. Заворожуючу різдвяну атмосферу гарантуємо. Вони фантазують, мріють, бешкетують. Вони щиро прагнуть до нових вражень та відкриттів. І це велика радість робити дітей щасливими. «Епік» в епіцентрі. Магазини товарів для дітей, де здійснюються мрії. Шановні пасажири, газета «В дорогу» бажає всім щасливої дороги. Я маленька, Україна моя ненька. Ти щира я дитина, добра, люба та єдина. Вірна я дочка народу, бо козацького я роду. Щиро я свій край кохаю, краю кращого не знаю. Так я завжди буду жити, рідний край буду любити. Українцям помагати, Україна моя мати. Фолк-мода. Обирай українське. Всі люди будуть щасливі і здорові. Максимально. Максимально після такої бадьорки. А після того, що веслувати олів'є, то там і біцуха, і то, ну все, так. Все росте. А, ну цей, щось актуального. Давай, що там, в Нікарагуа, мені цікаво. Я сьогодні буду говорити про це на світі, оскільки ми говоримо за Новий рік, то дуже важливо знати, які страви потрібно, а які не потрібно готувати на цю новорічну ніч. Вам добре. Цікаво це дізнатися? Ну, я навіть бачу, сьогодні тримаю ручку. Будеш записувати, так. Добре. Отже, рубрика про все на світі у ранку на трьох. Ну, сьогодні ми у рубриці «Про все на світі» поговоримо про урочисту новорічну вечерю. Рік півдня, так? Ну і всі думають, що треба головне, яка основна страва має бути? Холодець молодого когута. Так, або курку запекти, або ще щось. А от, хлопці, і не так. Утримайтеся на Новий рік від курячих страв. Так рекомендують спеціалісти в цій галузі. Символ наступаючого спеціалісти року. Спеціалісти в якій галузі? Я в кулінарній. В куропоїдальні. Символ наступного року – півень. Він явно не оцінить, якщо ви зробите страви з нього або з його родичів. Тому це розглядається як вбивство, розумієте? Тому не можна це цього року якраз їсти курятини. Там індика і всі бідні там сені. Ціпяток. Бідні сені. Єловичина буде гудіти, ціни зараз виростуть. От, вже краще видати перевагу рибі. Бідні риби. Свинині. Був у мене той один акваріум, бачу. Або яловичині. Все. Так. І не забути про смакоти червонуватих відтінків, тому що півень наш червоний, тобто бажано, а що, лосось будемо їсти, так? Якщо грошей не можна? Ні, можна. Навпаки, віддати перевагу червоній їжі. Тобто, щоб червона якось ікра. Ну, а от давайте дійсно подумаємо, що червоне. Вінегрет червоний. З бурачки. Бурачки з хроном. Так. Потім що ще? Червоний ікра. Мені подобається слово червоні смакоти. Дорого. Є такі, ви щось там познали? Є такі, червоні смакоти. Червоний оселедець. Або кілька в томаті. Багато кілька в томаті. Це традиційна українська страва. Чекай, новорічна. А який чого червоний оселедець? Що тут таке? Тут червоний, що сльодка впала в шубу? Він якийсь такий, його в червоному такому замаринують. Всі українці можуть бути щасливі в цей Новий рік, бо можна їсти борщ.
До речі, помідори. Помідорчики. Квашені, так. Супер. Ці крижавки. Ну, вони не червоні, вони такі. Ну, бурак, так точно червоний. Ні, ви знаєте, так от не треба замість м'яса мені то всякі овочі відсовувати. Ну, помідори явно мають бути на столі, тому що вони найяскравіші, там мають такий червоний колір. От, скатертинка бажано, щоб була червона, чи серветки. Ну, там же фантазуйте, діло ваше. Ще за столом обов'язково має бути людина з підвищеним артеріальним тиском. Якщо нема червоного, то хоч він сидить. Але дивіться на ми, які в тренді. Так, ми в тренді, ми правильно заходимо в новий. Новий рік. От так. До речі, я ще чула, що от цього року, ну от хто, наприклад, ми ж майже наприкінці року, там ми почали наш проект. От так. Кажуть, хто в новий рік заходить з новим якимось стартапом чи там робить щось нове, то обов'язково це буде фартово. Тобто наступний рік, рік півня сприяє. Тобто кажуть, що все оце реалізується, ну типу реально власне хороший рік для стартапів і для чогось нового. Тому ми, хлопці, з вами, я думаю, теж молодці, так що все в нас буде. Що ще рекомендують зробити? Ну, треба, ну, постелили скатертину і трошечки посипати жменькою крупи, так, ніби як придобрити. А, типа, ну, то є пшена там? Так, пшена, щось таке. Ну, та якби, щоб півник прийшов, ну, умовно, ясно. Не чекайте, що до вас на Новий рік має постукати півник. Не рухай, борочки, маєш кого-то, де, що лізеш. От, звичайно, що це все умовно, не сприймайте інформацію буквально, ну, але от таке рекомендують. В центрі можна поставити самостійно спечений хліб і посудину з сіллю, а по кутах покласти монетки. Це захистить будинок від усіляких бід і принесе успіх в фінансовій сфері. Навіть якщо ви дотримуєтеся посту, меню святкової трапези має бути різноманітним і незвичайним. Обов'язково включіть в нього фрукти, горіхи і страви з зерна. Багатий стіл на Новий рік. Слухай, це завжди знак достатку. Ми м'ясо хоч на цей Новий рік будемо. Юра, страви з зерна, тобі було сказано. Свинину можна їсти, яловичину. Береш свиню, засипаєш в неї зерно і вудиш. От, ну і ще наостанок трошечки прикмет, тому що 1 січня, ну переважно це що? Людей все, все закрито до 12-ї, так? Треба все купити. От, які є прикмети на перший день? Це так просто вам такий додаток до рубрики «Про все на світі». Отже, перший день року покаже, яким будуть і всі наступні. Тобто 1 січня не варто братися за важку роботу, особливо за прибирання. Якщо ви така господиня, там після нового року зразу «Ай-яй, тут треба себе прибирати, позамітати», не беріть мітлу, сидіть спокійно. Не можна 1 січня прибирати. Інакше вам загрожують 12 місяців турбот і праці. Будьте уважні по випадковим знахідкам. Будь-яка дрібниця може бути знаком того, що в новому році на вас чекає маса приємних сюрпризів. Якщо першою людиною, яку ви зустрінете на вулиці 1 січня, буде чоловік, вам буде супроводжувати успіх. Тому бажано зустріти чоловіка 1 січня. Займайтеся торгівлею, не поскупіться на хорошу знижку першому покупцеві в новому році. Успіх буде супроводжувати вас у всіх фінансових справах, а прибуток завжди буде радувати. Ну, а незаміжнім дівчатам в перший день року варто купити молока. І якщо воно не, послухайте, якщо воно не скисне протягом 2 тижнів, найближчим часом в неї буде весілля. Отакі от прикмети на 1 січня. А, ну так воно не скисне, бо вони куплять в супермаркеті пастеризоване, воно не скисає. Це раз, а на рахунок знижок, знаєш, то, що ми з Юрком продаємо з хати, на то знижки немає. Там на європейці ціни не скидають. О, тому, друзі, в мене в рубриці «Про все на світі» все. Я вам бажаю гарного нового року, гарненько приготуйтеся до нього, зробіть свій стіл яскравим, червоним, придобріть того півника, і нехай у вас буде мир і злагода. Ні, ну то, до речі, на рахунок прибирання, це, звісно, дивися. От, а ти хто першу січня прибирає? Я першу січня, як можна прибирати, ну ні, як? Дивися, ти сказала, знаєш, люди чекали когута. Так. Але в третій ночі прийшла білушка, розумієш? І ну, там реально хаос в хаті. А й перший чоловік, який може бути, там нова поліція може приїхати. В 6 ранку вже. Але чекай, але ти зустрів чоловіка. Ну, то все. Ну, а поліція, то що, може жінка прийти? А, до речі. Ні, там не в супроводі почав час. Яка адекватна жінка з поліції 1 січня з 6 ранку приїде до когось на квартиру по виклику? Я типу, що любиш, на виклик. Ну, немає значення. По дзвінку, коротше. По якби, жалобі. Добре, жалоба, ну ти додай. Що ти в тебе сьогодні буде? А в мене є сьогодні впевнено, добре, що Еріка сказала ту фразу, і ти її якби підтвердив, що викидають старі речі, типу для обновки. А я щось шукав, хотів собі зробити коралі.
У мене є така традиція, хтось сипе пшено, пів у нього, я собі роблю коралі. Що таке? Це, якщо у вас є старі наушники, то не треба їх викидати, або з них можна зробити собі невеличку прикрасу і модернізувати свій, свій гаджет. Тому увага на екран, будь ласка. З наушників коралів попродавали, відбили Новий рік. А що ти вважаєш, що це сплетене, що це коралі? Коралі, як для мене, це щось кругле таке, правда? А як це називає? Якась прикраса на шию. Браслет. Браслет на шею, так. Ну, браслет на шию, що не може бути. Ні, ти... А ти пробував таке робив? Ясно, що так. Я навіть в нього прийшов. Та, ну, покажи. Порвалося. Ну, до речі, то, що я там побачив, що заглушку для телефона робили, то я казав, що можна використовувати як антенну для телефона. Тому що, коли ти хочеш на телефоні послухати радіо, без наушників, без наушників не включається, то ти просто обстригаєш старих наушників і вставляєш у тебе антенну. Радіо тягне. Ну, це мій винахід, я таке пробував. А лайфхак від Юрчика. Видно, білочка вже приходила. Так, дивися, передноворічна білочка. Люди вділи такі в коралі файні, але не тільки. Браслети. Браслети на шиї повдівали собі, але не тільки. З ними в день треба виходити, якби... Треба одягатися. В день, так. А як одягатися? Підскажи, будь ласка, людям. Ну, то як одягатися? Треба просто подивитися погоду на першому західу. В Радгоу Шоу ранок на трьох. «27 грудня, вівторок, для мешканців Західної України буде трішки сонячнішим та теплішим. В день позначка на термометрі покаже 2-3 тепла, а вночі матимемо від 0 до плюс 1. Часом сніжитиме. На сході країни цього дня опадів не поменшає, передбачають синоптики. Будуть хмари, а за вікном від мінус 2 до 0 в день, а вночі від 2 до 4 морозу». На півночі матимемо теж сіре небо із проблисками сонячного проміння – від 0 до плюс 1 в день, а при заході сонця – 0,3 градуси з позначкою мінус.
На півдні цього дня ледь сонячно. В день від 0 до 2 з плюсом, а вночі 0-4 морозу. Слід чекати на опади, радять синоптики. У центральній частині країни матимемо багато хмар. Лише осями з'являтиметься і сонце. 0-1 з відміткою плюс в день і від мінус 2 до мінус 4 увечері. У Львові цього дня сніжитиме, часом з дощем. Термометр покаже позначку 1-3 тепла, а вночі температура повітря опуститься до 0-2 градусів нижче за нуль. І я, а як хто? Немов шалена білочка? Шалена білочка прийде до мене 31 січня. А я як... 31 січня, так? Так, 31 січня, все правильно сказав. Ні, 1 січня, коротше. Як, тоді як інтелектуальний лось займає своє місце за... Інтелектуальний лось. За цим епіпітером, так би мовити. Так, друзі, тому що зараз увага на екран. Інтелектуальний лось буде вам розказувати актуальне. Тому не перемикайте, залишайтесь, я повернусь через секунду. Добра, втіхи, чистого неба. Чому, власне, я заговорив про чисте небо? Тому що вкотре пілоти, вже тепер європейські, перейняли таку фішку українських пілотів, знімати свої польоти. І вже до них вдалися польські винищувачі. Новий рік, винищувачі, друзі. Інтелектуальний лось підбирає рубрики в канву. Ось, в мережі з'явилося відео видовищних польотів винищувачів повітряних сил Польщі. Значить, тут є ціла купа різних літаків. Це і F-16, і Мір-21, і Міраж-2000, і Дасо Рафаль. Не цей. Я впевнений, що ні мені, ні глядачі не запам'ятають назви цих літаків. А я мушу щось говорити. От. Це вже третя серія міні-фільмів про, власне, їхні польоти. Дуже прикольно знято на модні якісь камери. І дуже взагалі гарно зроблено, гарно підібрана музика. Ну, і взагалі прекрасне відео, яке з кожним роком разом набирає все більше і більше, між іншим, переглядів. І всі гроші, зароблені від тих переглядів на Ютубі, скеровуються на доброчинність, власне, в країни, які постраждали від військових конфліктів, зараз, наприклад, Сирію. Дуже приємно, ну, так оригінально, да, що військові, власне, які десь беруть участь в тих конфліктах, самі якби, якимось чином ще стараються допомогти тим людям, які постраждали від війни, на жаль. Ось, кого треба брати приклад. От така новина, що, Юрко, тобі сказати про модель польського пілота. За ним стоїть якийсь там Франчішек Печка. Франчішек. І рулить, можливо, яка зараз їде викидати з літака старі непотрібні речі. Наприклад, якісь російські самоліти. Львівське сміття їде викидати. О, львівське сміття, дуже далеко. Вон, власне, такий буде новорічний костюм у цього Діда Мороза польського. Ні, ну понятно, ні, але це якщо вони дійсно ставлять ці гроші, віддають на благочинність. Ну так, воно раніше ж це все було, буквально ще 2 роки тому, в всіх силах НАТО це було ніби совершенно секретно, знаєш, не можна було. Польоти свої не можна було знімати. Не можна, нічого, ну хто би додумався, то що є якісь секретні розробки, якісь ноу-хау на літаках. А власне, я так розумію, що це літаки попереднього покоління, і тому вирішили таким чином підзаробити. Вони і так проводять тренувальні польоти, тому що це все не знімати і якби не нести якусь користь, якби, крім того, що вони ще несуть інші не самі корисні дії в світі. Молодець, інтелектуальний лось. Інтелектуальний лось підготував, будь ласка, літаки. Поляки. А це, між іншим, вони зараз супроводжують цей поїзд Львів-Перемишль, який стартував буквально на днях, і вони просто в шоці, бо не можуть його догнати. В общем, в мене все, якби. Добре, тоді ти можеш завершувати. А я тепер вже не як інтелектуальний лось, а як військовослужбовець єнот. Підходжу сюди з синьою павкою і готовий
радити людям все, що вони мене запитають. Я маю це все записувати, ці інтелектуальні лоси, військослужбовий єлот. Я думаю, це мене це так веселить, я десь в житті собі згадую, ну знаєш, просто ходжу і снію з того. Це от колись мене просто вбив психівський спайдермен. Я думаю, тобі просто треба зайти на канал. Я як психівський спайдермен. На канал YouTube Першого Західного знайти всі ранки. І виписати. Виписати. Я це зроблю. Знаєш? От якраз 1 січня, так. Не будеш прибиратися, ти собі. Така традиція, ти будеш виписувати всі поганяли банці. Добре, ми продовжуємо, це було актуальне в мережі. Інтелектуальний лось нас сьогодні. Потішив. Я дуже пам'ятаю, мені подобався мультик про там був це от і лось Бульвінкель. Пам'ятаєте такий мультик був? Рокі і Бульвінкель. Так. Знаєш, що тобі треба було одягнути? Оці такі, знаєш, як одягають на Новий рік роги лося. Так він в такому ходить? В такому ходить, просто не видно. Дякую, Галя. Дякую. Добре, ми рухаємось далі. У нас наша рубрика «Люденьки, порадьте» через декілька секунд. Що там нарадили люди? Я як сорока порадниця зараз. Сорока порадниця. Слухай, а знаєш, я от два слова. У мене кума, ну вона така, знаєш, люба, такі всякі, оці дівочі посиденьки, такий сайт, знаєш. Я до неї щось там подзвонила і кажу, слухай, а ти сидиш в такій групі «Людоньки, порадьте», вона ще й Люда. Вона каже, так. Я кажу, ну так і знала, хто там може сидіти. Та слухай, там більше як 40 тисяч підписників вже. Там, ну кажу, Google скоро просто втратить. Так. Він стане неактуальним. Я знаю, притому я дивилась, там і чоловіків багато є. Так. Є, ну, але чоловіки там хоча б адекватно питають. Там, чоловіки можуть запитати, де там це, і де зимову резину краще поміняти, ага. Де безчерк, ну, тобто таке. Тобто по ділу там теж пишуть? Звичайно. А. Ти думала, що тільки таке? А я думала, що там тільки якісь неактуальні пишуть. Тому відрубало я, ногу, що робити? Ні, я, виявляється, була підписана на цю групу, бо я от її знайшла. Я тобі відкрию таємницю, ти на неї підписана. Я знаю, так. Ну. Та. А що нас запитається? Але я не пишу нічого там, ну я якось цього не знаю. Молодець. Ну ти, добре, давай, що там? Дивіться, я сьогодні от говоримо про прекрасне, про традиції, то навіть будуть не поради. Я просто прочитаю один пост, він теж вже давніше там був. Мусолився. Так, мусолився, але я його тільки сьогодні. Допоможіть, можливо, хто знає дуже відкриту, добру і щиру особу приблизно віку 20-25 років та зросту 170-180 сантиметрів. Тепер тихо. Блондинку з легким рожевим мілюруванням. Була помічена сьогодні в громадському транспорті. Ну, це не сьогодні було, а десь давніше. Маршрут такий, то 187-й. Я зайшла, дивися. Дивися, в коричневій шапці з двома бомбонами по боках, зелено-коричневій курці, можливо, лижній, зі рюкзаком і в темних штанах. Вона зайшла в маршрутку і привіталася зі всіма присутніми, звернувши увагу на цей незвичний вияв люб'язності. Я перепитав, це чоловік пише, цей хлопчина, чи мені це не почулось, і відпримав відповідь. Так, а що тут такого? Одним словом, зайшла дівчинка в автобус, привіталася з усіма, просто створила людям настрій. Чувак просто в шоці від неї і каже, ми перекинулись кількома словами і за дурнуватим зміг обставин, я вийшов раніше, ніж мав, аби познайомитися. На дворі, як планувалося. Але, як він написав, промінь сонця серед пасмурної буденності поїхав далі. Небайдужим, прошу репосту, хто в описі помітив знайому, пишіть мені і воздасться вам. Одним словом. Вона зайшла, привіталася і вийшла, чи далі їхала? Ні, їхала. Я знаю таких людей, що заходять, привітали. Добрий день, люди добрі, вийди звідси. Ні, ну, я читав і там дійсно, а то, знаєш, таке позитивний. Зайшла людина. Громадський транспорт. З усіма привіталася. Хлопець питає, чи не почулося. Ні, каже, приємно перекинулись кількома словами. Одним словом, якщо ця дівчина нас знає, споглядає, або її друзі нас споглядають, або її рідні, близькі нас споглядають, знаєте, їхала вона 186-й чи яке? 187-й маршрут. То як, по якому, де вийшла? Немає інформації детальної? Дивися. Бо якщо на сехові, то вже все. Сіла на привокзальній, вийшла біля мотозаводу, тобто, в принципі, їхала недалеко. Тобто, либо Сокаль, либо Яворів, так? 187-ма.
Давай подумаємо, хто логічно зі Львова може теоретично привітатися з людьми в маршрутці. Максим. Ніхто! Максим. Це представник тільки районів. Максим, вір у прекрасне. Вір, що люди бувають добрі, а не такі інтелектуальні лосі. Одним словом. Люди бувають добрі. Я вам скажу, знаєте, це ну, так звана, ну, є такі люди, їх називають білі ворони, так? Так. От. Я насправді ну, знаю таких людей. У мене є декілька друзів, які от просто, ну, в мене складається враження, що вони не з цього світу. От вони живуть не так, як всі. Знаєш, ну можливо, вони не заходять в маршрутку, не вітаються, але вони однозначно, типу, проти системи. Але вони заходять проти всього. І гроші не дають. Це люди, які там навіть телевізора в хаті не мають. Ну, типу, реально, дуже такі дивні. І ти думаєш, що ця людина, ця дівчина? Ну, думаю, дивна. Що це біла ворона. Тим паче вона блондинка з рожевим міліруванням. Міліруванням, так. Ти що? Ну, але якщо хлопцю це сподобалося, якщо він з нею спілкувався. То треба було зразу знайомитися. А він каже: от бачу, написав, що протупив, не вийшов. Тут навіть не треба поради давати. Ну, хоче людина з нею познайомитися. Одним словом, хто бачив, вік 20-25 років, ріст 170-180. Десь немає різниці. Ну, чекай, а якщо вона на каблуках? Каблуки знімаються? Такі на каблуках не ходять, бо вони проти системи, ти не розумієш. Тут вам була навіть шкарпетка без пальців. Тут, так, це важливо, що 187-й маршрут в районі мотозаводу і привокзальної. Це також важливо. Хто знає цю особу, допоможіть хлопчині, а можливо у них складеться щастя. Ну, це все, що я хотів сьогодні порадити в рубриці «Люди». Зразу нагадав історію, яку розказував нас колега Володя. Чи то його брат, чи то знайомий. Він теж, власне, з тих людей, що проти системи, знаєш. І він тоді, в нього було таке довге волосся, трошки таке борода. Ну, теж років, напевно, було 6-7 тому. Тобто ще такі там строї не було, да, на такі образи. І він постійно ходив в чорному. Їде в чорному, типу, у нього то типу, біла сорочка, знаєш? І каже, реально здалека здається, що типу, ну, католицький комірець, знаєш. І він типу, стоїть ну, в маршрутці, типу, заходить. Маршрутка така, типу, він не сідав, хоча можна було сісти. Сідає біля певної бабця, тако на нього дивиться. Він тако дивиться на неї, тако на нього, він тако посягає її руку, вона бере і цілує. Вона собі ті вбила, знаєш, бабка вийшла, і знаєш, непонятно, хто ти. І він такий потім. Це смішно. Одним словом, це все, що ми хотіли порадити сьогодні. Таку розказали смішну історію і, можливо, знайдемо людину для людини. Не знаю, що тут вони задумали, я не в курсі. Так, голівудський актор Бред Піт занепокоєний тим, що його дружина Анджеліна Джолі поставила під загрозу приватне життя їхніх 6 дітей. Мова йде про оприлюднені імена психотерапевтів, які працюють з нащадками зіркового подружжя. Тож адвокати Бреда подали клопотання з проханням до суду, ну, власне, заборонити публікацію приватної інформації про дітлахів. На думку Піта, Джолі сповнена рішучості ігнорувати навіть узгоджені стандарти, що стосуються інтересів дітей. Ну і як уточнюють у нових документах, актор зазначає, що Анджеліна позбавлена механізму саморегуляції. Чого механізму? Механізм саморегуляції. А, рульову тягу в машині відірвало, чи? Так, нагадаємо, що 7 грудня Бред Піт спробував домогтися повної заборони розголосу деталей про дітей, але суд відхилив його прохання. Як відомо, Джолі подала документи на розлучення 19 вересня. За неофіційною інформацією, останньою краплею в морі, як то кажуть, був конфлікт, який стався в них в приватному літаку, там, де нібито Бред Піт вдарив сина Медокса. Але розслідування, яке проводив департамент у справах дітей, ну, власне, в Лос-Анджелесі, не знайшло підтвердження застосування насильства. Як і самого Медокса. Інформація є, не, ну, принаймні, офіційно не підтверджена. Одним словом, ті зірки дуже багаті, вони ніяк не вляжуть. Вони всі проблеми, так, знаєте. З нічого. От у нас проблеми з газ знайти гроші, щоб заплатити. Так. А вони, розумієш, там... Медокса вдарив. Щоб Медокс сказав, що його ніхто не бив. Знайомі, дуже знайомі. Ні, та я завжди, знаєш, що Бред Піт, він дуже любить чаї. І він зранку, коли виходить, каже, зроблю собі чаю з Медоксом поп'ю. Ні, ну це дійсно не розголошувати про імена психотерапевта. Та що кошмар? Я якби розголосив ім'я свого психотерапевта, своєї дитини, то би всі здуріли. Моє сильно вибачте, матьоща. Ти не знав той факт про нього? Ні, та я знав, що в нього два є.
Марія Васильівна, Юрій Тарасович. Психотерапевт, ми ти що ти? Ми коли подали документи на розлучення, то було, Ти підняв руку на мою пательню, знаєш, то там. Чуєш, в нас, коли що, відбувається розлучення в Україні, все просто. Яких судів нема, бо й ділити нема що. А дітей лишають, знаєш, чоловік лишив на маму і пішов. Так, чоловік лишив на маму, мама подала на аліменти. Так, і все нормально. Всі щасливі, всі здорові, всі кулігують, на Різдво приходять, подарунки. Ще з майбутньою жінкою товаришують. Це нормально. На суді жінка, типу, отакі голови. Причина розлучення. Він мене не цінить. Я тобі так скажу, дивися. І мають ж, я не заведу їм, мають купу бабла. Та поділіть ті гроші. З ким діти хочуть, з тими будуть. Ну, діти там точно не будуть не забезпечені. Ні, там має бути справка психотерапевта, розумієш? Так. Марія Васильівна має написати? Написала, типу, я хочу, щоб Медокс, наприклад, був зі мною, звісно, хочу, але буде він з Бредом Пітом, знаєш? Там багато різного. Я на рахунок наших, я зараз собі нагадав, знаєш, той старий анекдот, як там француженка, німкеня і руска говорить, типу... На одне око почало це. Знаєш? Ну, типу, каже, я після весілля, коли своєму стирати не буду, коли француженка, день не бачу, два не бачу, на третій день приносить стиральну машину. Там німкеня каже, я каже, готувати до форму каже, не буду. Після весілля, день не бачу, два не бачу, на третій день кухонний комбайн, холодильник. Руска каже, я сказав зразу, що я не буду ні готувати, ні прати, ні чого. День не бачу, два не бачу, на третій раз день тільки трошки прогамоком. Ну, отака от вона була сьогодні рубрика «Пліткар». В мене все. Що це? По пльотках чи що? Так. Так мало. А що про них говорити? Ну, та не можуть дітей поділити. Ну, психотерапевта їм вже порадили. Треба було в Людники порадити, бо на Бібляду Піту. Порадити, що мені робити? Він би така в Людники порадити, типу, що робити з психотерапевтами? Бред П. Анджеліна Дж. Вся в сльозах і пише в групу. Ну, таке. Ми можемо рухатись далі. People, I need help. Добре, тоді рухаємося далі. Хотів ще про нього поговорити, про цього ідола, ідола сцени. Про мене? Про мене? Його слово не можна говорити, не в ефірі? Ну, ти вже сказав. Так? Ай, вибачте, дивіться. Минулого разу хотів поговорити, але щось не вийшло у нас. І Майкл Джексон, в общем. Майкл Джексон. Декілька не таких не загально відомих фактів про нього. Я вам розповім. Я попрошу вивести якусь його відеороботу на екран. Ну, я думаю, що то знають багато людей, що він за все своє життя 13 нагород Греммі Майкл отримав. Дивіться. По-перше, перший афроамериканець, який зміг зробити такий престиж у публіки і досяг просто неймовірних висот, враховуючи на національність. Значить, війшов до книги рекордів Гіннеса. Майкл, до речі, народився стемною шкірою. Знаєте, було багато того всього, що він нібито хотів вибілитись, насправді ні. Він не хотів, насправді в нього був вроджена хвороба шкіри. В нього були порушення пігментації шкіри. Називається це вітіліго, яке прямо відбувалося на кольорі його тіла. Саме з цієї причини Джексон робив пластичні операції так часто. Тобто не просто, що думав, що він собі там почав стати білим. Насправді в хлопа були проблеми з здоров'ям. Крім того, що він запатентував, до сих пір це є в музеях слави, Джексон за своє життя зумів створити незвичайне взуття, а також запатентувати цей бренд. Так, завдяки його розробкам було створено взуття, при використанні якого людина могла б нахилятися далеко вперед, що йде в розріз законами гравітації. Знаєте, він деколи на сценах. Так, то він спеціально розробив, сам взуття розробив, запатентував його, він його взувався, там якісь ті спеціальні штирі, і він, власне, так. Міг навколо себе крутитися. Ну, про решту здобутки мільйони, то я мовчати, ну, говорити не буду, бо то всі знають. Тому що хто як не Майкл. Не знаю, мені подобається його практично кожна відеоробота. Хресним його дітей. Він, до речі, хресним його дітей є відомий актор, який зіграв сам удома. Як Маккейн там, чи як малий той? Макулей Калкін. Макулей Калкін, да, який пропав зараз, знову ж таки, щось там з'явилася інформація, що він вмер. Потім він через латинський сказав, ні, я живий. Ну, знаєш, вже таким, ну, як він нема, в нього остання роль була в театрі 2 роки тому чи 3. Падає, можливо, таким чином піднімає собі рейтинг, але король поп-музики, якби, ніколи не вмре. Але ж Макулея Калкіна ми зараз знову таки будемо
скоро бачити на екранах. Тому що якщо ми вже говоримо про традиції, які в нас ще є традиції, щоб американські фільми не подивитися. Ні, і то... один вдома будуть крутити... Всі різдвяні свята. Всі різдвяні свята. Один, потім два, потім так. Три. Але бачите, це ота от слава, ні, так? Дивися так. Кажуть... Спочатку воно. Один, потім два, потім три, потім другий канал, потім третій канал. І по такій це самі. Іронія долі, так. Це був. Ні, я до чого буду. Бачите, коли дитина, ну от з дитинства має славу, та, то найчастіше так буває, що якраз потім... А я з тобою зараз не погоджусь. Не завжди складається кар'єра. Сучасні діти, ні, дивися, всі актори з Патеріади досягли, і далі, типу, і, мол, що нормально в них. Наомі Уоттс взагалі сказала, що вона на 5 років припиняє акторську кар'єру, тому що хоче вчитися. Рідклів закинув трошки кіно, зараз більше знімається в театрі. Цей, ну, я не пам'ятаю просто, як його фамілія, також знімається в серйозних фільмах, типу, і ніде, ні за ким, ніколи не було замічено якихось там вихорок, щось такого. Ну, можливо, тоді в 90-ті інакша, там, інакша тенденція була, інакша культура, тому що все було по-іншому, ніж зараз. Ну, але є і ті випадки, коли ну, так. Ну, розбещують їх чи так. Я. Елайджа Вуд теж з «Володар кілець», так само, вроді, все, нічого за ним не замічалося, далі продовжує зніматися. Самим таким поштовх до тої дитячої зіркової хвороби, наскільки не помиляюсь, здав, бач, знову таки не пригадаю фамілію актора, який знявся у «Термінатор 2». Угу. Малий цей, ну, він просто все, там, що він, що Сара Конор потім. Угу. Зірку зробили велику? Ну, дуже сильно, і там пішло зразу по наклону, і все. Ну, так. До зіркову хворобу ловити не треба, треба завжди залишатися. Ліпше деколи ловити трьохзіркову хворобу, ніж зіркову. Добре, ну, про Джексона говорили, але дивіться, я вам зараз, у нас буде рубрика «Шанський вій». Угу. Я вам тут наших львівських Джексонів покажу. Давай. Ми повертаємося до вас, у нас рубрика «Шанський вій». Ну, то я, знаєш, я так сказав, що це... Львівський Джексон, його так ніхто не називає, то я вже так просто в ефірі. Але він дуже драйвовий, такий, як і Джексон, він працює з дітьми. Ви його знаєте всі точно, у Львові так точно, його всі знаєте, не тільки у Львові. Бо він також і в талант-шоу брав участь, і зараз розвиває дуже багато талантів. Це я зараз говорю про Назара Савка. Прикольно. До речі, ми його запрошували в гості, але, так, на жаль, але, на жаль, десь за містом, на гастролях. В міру своєї зайнятості він не може до нас прийти, але... Але ми його, думаю, ще запросимо. Звичайно. Ну, він працює з дітьми, в нього є там дитяча студія «Джерело». І от, щоб, скажімо так, вже продовжувати створювати той новорічно-різдвяний настрій, він... Я побачив цю відеороботу і зараз пропоную її подивитися, він там з дітками такий задає... Різдвяно-новорічний настрій. Тому Назар Савко у нас в рубриці «Шанс ТВ». Дивимось. Це Різдво. Нову радість принесло, ага. Це Різдво. І з нами. Це Різдво, нову радість принесло. Це Різдво, з нами, з нами. Це Різдво, нову радість принесло. Це Різдво, з нами, з нами. Різдво, Різдво на дворі, і у хаті, і в коморі, і навколо. Всі веселі, всі щасливі, всі бадьорі. Широчені посмішки, радісні обличчя. Трохи сипле снігом, новий рік сюди покличе. Це Різдво до нас приходить вже сьогодні. А зима, здається, не така холодна, бо нема проблем і відходить зло. Так до нас приходить Різдво, наше Різдво. Це Різдво нову радість принесло. Веселі, всі щасливі, всі бадьорі, бадьорі, здорові. У Києві, у Львові, у горах, у Карпатах чи у Криму на морі. Це Різдво до нас приносить подарунки цілу ніч. Чути колядкові звуки, звісна річ. А, стіжкою в чоло, так ми зустрічаємо Різдво. Наше Різдво. Це Різдво, а це Різдво. Нову радість принесло. Це Різдво.
Ну, класний Савко. Це Різдво. Для мене Назар Савко ось такий вічно молодий, вічно енергійний. От, він не змінюється, він з кожним роком все краще і краще. І ці діти, напевно, його надихають. Та? Тому що от, навіть, ну, дивишся кліп. Слухай, та, мені ну, здається, такий, я його коли не бачу, якось так виходить. Савко. І за ним купа дітей. Та. Кажу, Назар, ми колись так зустрінемося, щоб коло тебе не було тої громади великої дітей. Ну, тепер Назар вже і багатодітний тато, можна сказати, має сина, і от нещодавно в нього народилися дві дівчинки, так? О, до речі, близнючки або двійнятка, щось я от не пам'ятаю. Ну, менше з тим, дві красуні. Так, ми вітаємо. Ну, тоже, то раніше треба було вітати. Я не знав, що зробити. Не знав? Я за тебе привітав. О, ну, а Назара обов'язково, коли запросимо в ефір, можливо, це ще дасться і цього року зробити, а ні, то вже в наступному. От, ну, одним словом, познайомимо поближче вас із ним. Так. Все, шанс тобі подивилися. Настрій вам трошки дітки створили з Савком. Мені Савкова зараз піднімає настрій, тому що дійсно дуже позитивна людина. Добре. Це було все, що я хотів сьогодні показати в рубриці «Шанс ТВ». Ми можемо рухатися далі, наш ранок ще триває. Будемо говорити сьогодні ще про трошечки... Tradition. The tradition. The. Артикуляція на «the». Так, Еріка хотіла б чихнути, тому перебивку давай. Ілля, дай будь ласка перебивку, дуже хочемо чихнути наша перебивка. Та я вже поки Ілля десь перебивку перехотіла. Секунда, я чихнула. О, файно, пішло. Слухай. Знаєш, треба робити? Зима, грипа, ну що зробиш? Правда. А ти нас не заразиш? Ні, там в мене не є грип. А знаєш, що треба робити, щоб не вчихати? Що? То треба такось, типу, якщо підходить, ото треба тест. Мейкап. А, постарайся заодно, то таке. Може, якраз від мейкапу хочеться вчихати. Ой, друзі, їжте, не знаю, багато вітаміну С та цибуля, чеснику. Цибуля, чесник на ніч бажано, не зранку. І не виходьте в люди. Коріандр, корінь імбиря. Пити якусь малинку, тому що в мене зараз дуже багато знайомих хворіє, от чесно. І я не стою, це зранку встаю і щось з носом не то. От то не тільки в тебе, але за малинку ти все ти дуже добре. Так. У мене реально я малинку п'ю і зараз фу-фу-фу. Я ще я люблю честь калини. Здоровим і... Ну, а калину я свою калину кашу додаю постійно зранку. Так? Нічого. Калину? Калину, так. Але ж вона гірчить. Ні, мені дуже подобається, наприклад, насправді. Я не міг реально зрозуміти, як люди п'ють чай з калини, чи їдять калину, а потім якось на мус почав. Ні, ну тому що вона гірчить, вона гірка. Ні, ну якщо калину, якщо калиновий чай його підсолити, то він не є вже аж такий. Ні, я в кашу просто кидаю свіжу, ну мені дуже подобається. Щось так привчився, бо класно. Зразу згадую фільм «Пропала грамота», знаєш, себе крупив калиною. Ще якісь нам традиції розкажеш, цікаві чи ні? Та, можу. Ні, якщо ти нам скажеш про традиції, то уряд Панами розкаже нам про екстрадиції якоїсь казки вашим Лазаренком. Так, ні, ну можна, наприклад, ще згадати, як в Німеччині святкують Новий рік. Я. Ну, звичайно, то вже не варто повторювати, всі, хто сімейне свято, вся сім'я збирається. От, ну і усі повинні неодмінно зібратися за святковим столом. Цього дня відбувається церемонія обміну подарунками. Тобто в Німеччині це теж дуже популярно. Що в нас тут в Україні? Це не популярно приймати подарунки на Новий рік і на Різдво. Ні. Не треба. Навіть... Я, чесно, я люблю подарунки, мені не подобається це. Тож, не ти говориш про Німеччину, недавно, вчора буквально появилася інформація, де зазняли журналісти в супермаркеті Ангелу Меркель, яка скупилася подарунками, знаєте, на яку суму? На яку? Треба бути в шоці. Ну, варіанти. Хоча на 100 євро. Дуже багато. Да, от так от, на 100 євро закупила подарунки на свій сім'ї. От людина економить. А що? Вона знає, що Україна чекає на гроші, вишенята. Так, а апофеозом новорічного банкету є, даруйте, я німецького не знаю, Дір Лебекучен, чи що? Дір Ліпкен. А ти ж слухай, дійсно, ти ж німецько вчив. Лібекучен. Лібекучен це десь того, в районі Єрусалиму, що там. Дір Лібекухен, пряник. Лібекухен. Є там таке. Дір Лібекухен. Дір Лібекухен. Дір. Дір. Ні, так і що сказати. Коротше, пряник. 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 От, у 16 столітті це справжнє диво з борошна, цукру і родзинок деколи могло досягати довжини цілої лавки. Але так цікавіше, адже тоді можна зробити подарунок усім своїм друзям і знайомим, берете пряничну лавку під пахву і вперед з Новим роком всіх вітати. Одному ніжку від лавки, іншому спинку, витрати мінімальні, а подарунок, можна сказати, нескінечний. Да.
Класна традиція. Я не знала, чесно. Як шаурма і вайксель. На двох реально лягає хорошо. О, а в Греції Новий рік на День Святого Василя. Святий Василь. Так, був... звідки пішло свято? Так. Святий Василь був відомий своєю добротою. Грецькі діти, залишаючи свої черевички біля каміна в надії, Вася. Що Святий Василь заповнить черевички подарунками. Греки, крім важких від шампанського і вина традиції корзин, останнім часом все частіше дарують один одному нову колоду карт. Ну, такі вони греки. От чому і проблема з учимом. Я щось чув про нову колоду карт, але я... не можу згадати, для чого вони її дарують. Ну так, ну вони постійно в боргах, то ясно, що, тому що шпілюють. Але ну як, я в житті не була подружена. Ну щось там є якась... Чуєте, ну але як то? В греків Новий рік, День Святого Василя. То що, не можна сидіти грецьким? У них свято кожен день греків. Так? А ні, яке? Реально живуть, як в Бога за пазухою ті греки. Так. Так, ну в Італії ми казали, власне, справді з віком летять все старе і непотрібне. Сеньори тобто. От італійці також дуже люблять зустрічати Новий рік в оновленому інтер'єрі, в новому одязі. Угу. Тобто вони з таким шиком люблять підходити до нового року, з новими прикрасами. От, 31 грудня чоловіки і жінки дарують близьким червону білизну. Так, чому червону? І саме жінчина в Італії і в країнах Латинської Америки. А чому червоно? Тому що типу, колір пристрасті та любові. А вони ж пристрасті. І тим більше рік півні. Так. Так. Цей рік точно треба тільки червоно. А маленькі італійці чекають подарунків від жінки Діда Мороза, яку звуть Ла Бефана. Лабутена, може. Лабутена, Святий Василь. Лабутена. Да. От, ну і ще Іспанія. В мене є та, що говоримо про Іспанію. Звісно. Та що там дарують ту страву, бачачи? Ні. Корида називається. Напередодні свята в Іспанії, відправляючись в будь-який будинок, слід покласти в подарункову корзину шампанське, бо шампанського там не ходять. На Новий рік іспанці, ну сам Новий рік для іспанців – це свято суспільне. Адже саме в цю ніч любителі ритуальних обрядів і традицій поспішають на центральну площу до величезної ялинки поласувати виноградом. Під час удару годинника кожен з тисячі присутніх біля ялинки намагається з'їсти 12 виноградин. Кожна виноградинка символізує один з прийдешніх місяців, а коли встигнути з'їсти на 12, всі 12, то вам щастя гарантоване. Ось така от що то з'їсти 12 виноградинок? Просто якщо цей виноград великий, то можна і не з'їсти, але... Гарантовано впитих, запхав пережовтися. А в нас що роблять на Новий рік? Ну, принаймні, я так робила до недавна, коли якраз 12, ну, є годинник, значить, оцих 12 цих, то треба взяти папірчик, написати своє бажання, яке ти хочеш швиденько то спалити, кинути в шампанське і випити. І ти таке робила? Робила. І не раз. А ми з Юрою... Робила в нас... разів, може, 6-7. Ні, в нас з Юрою на Новий рік інакша традиція, тіба, коли б'є бік урантів, ми 3, 2, 1, з Новим роком, давайте тепер всі виходимо на салют, виходимо всі на салют. Я якось хотіла б додати, а потім почала вести новорічні корпоративи, і відповідно не було коли робити того. Люди би мене не зрозуміли. Ну, а дивіться, давайте якось так підсумуємо наші сьогоднішні поради про традиції. Тільки в Україні не дарують подарунки. Ні, ну, хоча десь хтось дарує. Тобто, давайте десь вже. Якась мудра жінка таки заставила чоловіка повірити. Хтось там з багатства щось дарує там. А я щось от цей момент, от чесно. Проморгала? Та й господи, не бери. Бо мого чоловік, ну ніяк. Та, але... Я кажу, чому ми не даруємо подарунки один одному на Новий рік? Бо не даруємо. Все, питання знято. Мені здається, він дуже конкретно відповів. Все. Бо не даруємо. Все. Не було такого, що всі УПА. Все. Але... В мене зараз таке, що я б не хотів, щоб наші традиції, щоб ми перебирали традиції від когось, от чесно. Я би хотів, щоб наші традиції, які були, бо ви помітили, що з кожним роком воно якусь фішечку і ми від світу беремо, і воно мені якось, в мене асоціації з нашими традиціями зовсім не такі. Звичайно, світ має право святкувати так, як вони, але я би хотів, щоб у нас святкували всі. Вся Україна по-нашому. Ну, українці святкують старий Новий рік. Так. Це наше свято. Old New Year, як то кажуть. Та я тобі більше того скажу. Тому ми традиції знаємо і цінуємо. Минулого року, хто так не святкує? Минулого року у Львові була вечірка. Ні, а чого минулого року? Цього року була вечірка. Китайський Новий рік святкував. Воно вже не перший раз відбувається. Ні, ну я минулого року тільки, тобто цього року, 2016-го я побачив. Після того року ти її вів просто, як мандарин. Ні.
я просто бачив це в соціальних мережах, думаю, господи, люди, ви вже з розуму сходите. Ну чому, що у нас є велика діаспора китайців, то що вони мають святкувати? Там твоїх знайомих дуже багато було. Я ж в тебе серед друзів китайців не помічав. У мене є там Чао Минь, Чао Минь. Кунь Бін Дао, там ти що? Ну той весь китайський вертеп, знаєш? Цінь-цюнь. Ні, цюнь-цюнь то вже потім. Цінь-цюнь, дінь-дінь, там любі дієслова були. Ні, правильно Юра каже, друзі, давайте шанувати свої традиції, давайте їх пам'ятати, давайте їх передавати з покоління в покоління, своїх дітей вчити, власне, тим традиціям українським, тому що, ну, це наша історія, це наші традиції, ми маємо їх зберегти так. І передати далі. Тому святкуйте Новий рік за нашими традиційними столами, суші, м'які. Чому Новий рік не зустріти в вишиванці? Від фолк-моди. Так, запросто, можна. І не роздрукувати собі якийсь сімейний герб, вон, блокор. Давайте ще раз подякуємо тим людям, які нас підтримують. Це фолк-мода, яка нас одягає. Це, звичайно, наш новий партнер компанії «Лакор». Друзі, хто ще маєте можливість дійсно роздрукувати собі якусь сувенірну продукцію в подарунки на Новий рік, якщо вже... Жінчим. Так. Як собі хочете. Так, як собі хочете. А можете дійсно, от як Максим сказав, щоб, враховуючи, що це сімейне свято, якщо у вас є якийсь свій сімейний герб, ви можете роздрукувати це все в компанії «Лакор». Не фляшка з огірком, дядь Міша, а... Тому а класно сімейний фонд. Дякуємо і компанії «Лакор» за якісний друк, і дякуємо фолк-моді. І дякуємо всім, хто нас витерпів сьогодні перед телевізором. Чого терпіли? Що нас терпіти? Що не найгірші люди? Так, друзі, ще скільки ми разів цього року вийдемо в ефір? Ми порахуємо. Середа, четвер, п'ятниця. Ще три рази ми... Так. Скажуть, Бог любить Троїцю, так? Так. Ще три рази в цьому році ми з Бог вами... Бог любить нашу Троїцю. Побачимось. Три рази ранок на трьох, що в цьому році обіцяю повернутися до вас в ефір. А зараз ми з вами прощаємося буквально до завтра. І бажаємо вам гарного дня. Па-па. До побачення. Па-па.